Скучила за вами. У нас нова поставочка, шумоізоляція капота на А5, але іншого виробника. Дивіться, тут екранчик є, металевий якийсь. Хочу розкрити тему, кліпси окремо продаються. Їх іде 12 штук, кожна кліпса коштує 30 гривень. Вони йдуть у нас в оригіналі. 12 штук, 30 гривень за штучку. Шумоізоляція є по наявності, 1250 гривень. Далого вечора.